Верховна Рада ухвалила зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Закон стосується заочного засудження. За проголосували 252 депутати. За словами генпрокурора Юрія Луценка, тепер можна буде швидше завершити розслідування і передати до суду справу екс-президента Віктора Януковича. Зміни до КПК збільшать термін заочного досудового розслідування до 18 місяців і настільки ж термін утримання під вартою у кримінальних провадженнях щодо тяжких злочинів. У тебе кримінальне провадження, по ньому спливають сроки. А таких кримінальних проваджень купа, особливо по економічним статтям, де тиснуть в областях на бізнес. У мене купа таких звернень, де просто відносно бізнесменів порушують кримінальні провадження, бо хочуть отримати від них якийсь зиск. І от, наприклад, якщо раніше вони розуміли, що там півтора роки не розслідується, точніше 12 місяців не розслідується, відповідно, буде закрите кримінальне провадження. Тепер же правоохоронці зможуть зловживати і рік тримати цю справу, два, три, чотири, і люди весь час будуть залишатися заручниками цієї ситуації.